Друге пленарне засідання відкрито. Міський голова просить у депутатів дозволу відлучитись на півгодини для святкування Дня єднання. Але єдності серед депутатів очільник громади з цього приводу не знаходить. Так єдність в чому? В тому, щоб об'єднатися з депутатським корпусом і проголосувати зараз важливі питання? Давайте всі виходимо на свято, бросаємо роботу, кидаємо всі покажемо. Що ми покажемо? Ви думаєте, що в балконі повішені прапори злякають Російську Федерацію чи хто покликає? Сумський міський голова залишається, а замість себе делегує першого заступника. Піднімають прапор для того, щоб показати, що сьогодні в Україні є люди, які будуть боротися за свою незалежність, за своїх друзів, рідних, близьких, за свої сім'ї, за свою державу, за свої будинки, вулиці і міста. Перед депутатами виступає командир батальйону тероборони. Розповідає, командування на 90% сформовано. На даний час у нас гостре питання – це по формуванню підрозділу чи залученню громадськості до служби у військовому резерві за контрактом. Я чекаю всіх, тобто Троїцька 57, всі бажаючі можуть прийти, відповідно вони проходять перевірку, проходять медичну комісію. Депутати надають слово сумчанам, які також готові стати на захист рідної землі у складі добровольчих формувань. Цей підрозділ залишиться тут. І його завдання буде зробити так, щоб під ногами окупантів горіла земля. Свого роду партизанський загін. Олександр Лисенко додає, 1 лютого за його особистим підписом вже відправлено листа до головнокомандувача ЗСУ і командувача Сил територіальної оборони щодо утворення на території Сумської міської громади добровольчого формування. Ми звернулися, чекаємо відповідь, тому що я з вами повністю згоден, ми не повинні чекати другого етапу, тому що, друзі, ми не Львів, ми не Західна Україна, нам 30 кілометрів до кордону, нам немає часу формувати, у нас немає півтора місяця формувати. Обранці підтримали місцеве формування територіальної оборони, проголосували за виділення 2 мільйони гривень на облаштування території, а також комунальні послуги. У свою чергу фракція «Батьківщини» оголошує звернення до президента, уряду та Верховної Ради, наголошуючи на важливості виконання Будапештського меморандуму. Договір, який на сьогоднішній день нам має забезпечити наш суверенітет та недоторканність. Виконання мінських домовленостей – це суперечить Конституції України. Чому? Тому що згідно мінських домовленостей ми маємо провести вибори на окупованій території, не виводячи війська окупантів та ворожої для нас країни-агресора. А це неможливо в рамках чинного законодавства України. Звернення депутати не підтримують. Наступне питання – внесення змін до програми відшкодування різниці між тарифами. Якщо у нас збільшення тарифів обумовлено в першу чергу або там в 95% збільшення ціни на енергоносії, то на мій погляд було б доцільно передбачити укладання трьохсторонніх договорів з тим, щоб бюджетні кошти безпосередньо йшли до енергопостачальних організацій. Це ми можемо уникнути питання щодо нецільового використання. Особисто я не заперечую, якщо дані кошти будуть спрямовані виключно на ТОВ «Нафтогазтрейдинг», на розрахунки за природний газ. Однак трьохсторонній договір, він перш за все затягне саму компенсацію. Жовтень, листопад, грудень вже не компенсовані. І є великий ризик, що з 1 березня підприємство буде переведено на постачальника останньої надії, так званий ПОН, що призведе фактично до його банкрутства. Голови фракції просять 5-хвилинну перерву, аби вирішити, яким чином надати компенсацію, щоб уникнути нецільового використання коштів. Виникло такий проблемний момент – це забезпечення сплати ПДВ підприємством і врахування цього ПДВ в нашому бюджеті. А це 36 мільйонів. З цього приводу будуть звертатися до податкової інспекції, а також Асоціації міст України. Ще одне звернення до очільника СМНВО «Інженіринг» Володимира Лук'яненка щодо передачі котельні північного промвузла Сумській громаді. Серед альтернативних варіантів для міста – будівництво перемички або нової котельні. З приводу безпекової ситуації в країні висловлюється фракція ОПЗЖ. Сьогодні було дуже багато заяв, звернень і до президента, і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради. Наша фракція вважає, що тільки виконання Мінських угод, виконання тих рішень, які були прийняті Нормандською четвіркою, можуть призвести до миру в нашій країні. Наступного разу депутати мають зібратися у сесійній залі за тиждень, 23 лютого. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ.